Міський транспорт для пенсіонерів в Одесі поки що залишиться безкоштовним. Про це стало відомо під час апаратної наради у міськраді. Раніше в мерії анонсували, що з понеділка на період карантину ця пільга перестане діяти з метою зменшення пасажиропотоку у трамваях і тролейбусах. Проте наразі керівництво міста вирішило відтермінувати це питання. З метою запобігання поширенню коронавірусу триває дезінфекція місць громадського користування, зокрема дитячих майданчиків, зупинок і транспорту. Найбільше увага приділяється медпідготовці до потенційної загрози. Госпітальною базою для пацієнтів із підозрою на COVID-19 визначено міську інфекційну лікарню. У медзакладі облаштоване спеціальне відділення з 20 боксами на 65 ліжок. Наразі головна проблема – це нестача профільних медпрацівників. Для обеспечения работы созданного реанимационного отделения необходимо будет дополнительное количество реаниматологов, медицинских сестер и санитарок. Существует острая нехватка данных специалистов для работы в отделении. Необходимо 15 реаниматологов, 25 медицинских сестер и такое же количество младшего персонала. Продумано направление специалистов из других учреждений для работы в этом госпитале. Для обеспечения проживания медицинского персонала задействовано при оказании медицинской помощи больным с COVID-19 предусмотрено общежитие в отделении 19. Пока мы рассматриваем на 45 коек, но в случае осложнений это количество должно будет увеличиваться.